Вже другий день міські активісти мітингують під стінами обласного управління по боротьбі з економічними злочинами. Вимагають звільнення 8 правоохоронців, які, за словами мітингувальників, займаються корупцією та покривають роботу підпільних казино. Активістам пообіцяли провести внутрішнє розслідування і покарати винуватців. Та вже за кілька годин на сторінці управління у мережі Facebook з'явився пост, у якому всю вину за покривання незаконних казино переклали на тих же активістів. Обурені учасники мітингу заявляють, стоятимуть до переможного кінця, адже це їхній внесок у боротьбу з корупцією в Україні. Корупція, як говорили багато люди, її немає в країні, і від неї відмовились. Але, як ми бачимо, по багатьом, скажімо так, заведенням, які присутствують в Дніпропетровську, существують до сих пор підпольні ігрові автомати, казино. Тобто, це тільки були слова. На ділі нічого не предоставили.